вівторок, 1 березня на календарі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Мене звати Анна Бурейко і сьогодні ми говоритимемо про таке. Нова зала для школи фехтування. Кошти на ремонт візьмуть із фонду регіонального розвитку. Допомога антибіотиками. Два райони Миколаївської області отримали ліків на 2,5 мільйона гривень. Нові імена Миколаївщини. Музей Старофлотські казарми дав старт виставці-мисткині Ірини Латарії. Антибіотики в якості допомоги від благодійного фонду Ігоря Бриченка передали Снігурівській та Березнегуватській районним лікарням. Це лише частина такого лікарняного траншу в рамках програми, започаткованої народними депутатами Ігорем Бриченком та Тарасом Кремінем. 2,5 мільйони гривень – вартість лікарських препаратів, що отримують кілька лікарень Миколаївщини. Народні депутати шукали різні шляхи співпраці з виробниками ліків та медичного обладнання і дійшли висновку, що потрібно залучати закордонні фармацевтичні підприємства. Ми вважаємо, що сьогодні треба активно співпрацювати з фармацевтичними компаніями не тільки України, але й за кордони, які готові допомагати, які готові підтримувати і допомагати нашим землякам уникнути хвороб або принаймні ефективно вилікуватися. Першою в графіку стала Снігурівська центральна районна лікарня. Кілька місяців тому тут змінили керівництво, яке своєю діяльністю поставило лікарню фактично на межу виживання. Тому надходження чималої партії ліків – суттєва підтримка. Це буде підспор'я однозначно для наших больних, тому що це все стоїть грошей. Особливо актуально це в таке час, як ми зараз чекаємо вторую хвилю грипу. Так що я думаю, що це буде підспор'я. Ще одну партію ліків нардепи відвезли до Березнігуватської центральної районної лікарні. На відміну від Снігурівської, тут обслуговується вдвічі менше населення – 20 тисяч. І ситуація дещо краще. Триває ремонт, збудовано власну котельню. На черзі – наповнення лікарських кабінетів обладнанням. На сьогодні дуже велике питання стоїть і проблематичним є діагностичне обладнання, забезпечення медикаментами. Так як коштів зараз фінансування дуже обмежене, ми розуміємо, який ми скрутний час живемо, і частина коштів бюджетних просто йде на заробітну плату, на енергоносії, і дуже часто не вистачає на саме необхідне. Сучасного діагностичного обладнання потребують всі лікарні Миколаївщини. Народні обранці зараз працюють над пошуком виробників, які погодяться працювати на засадах благодійності. Разом із тим ми системно працюємо над тим, щоб знаходити медичне обладнання. На превеликий жаль, наші лікарні потребують сьогодні якісних операційних столів, додаткових матеріалів, устаткувань, дихальних апаратів, в тому числі МРТ. Це проблема номер один не тільки для обласного центру. Наступний пункт десанту благодійного фонду Ігоря Бриченка – Новобузька центральна районна лікарня. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На добудову нового приміщення для миколаївських фехтувальників знадобиться 17 мільйонів гривень. Реалізація такого проєкту можлива в рамках фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. Про це йшлося на зустрічі представників обласної та міської влади з олімпійською призеркою Ольгою Харлан. Додому до Миколаєва наша іменита землячка Ольга Харлан повернулася з Бельгії зі світового кубку з черговою перемогою. Спортсменка виборола золото в індивідуальному заліку. Привітали її з перемогою голова облдержадміністрації Вадим Єріков, голова обласної ради Вікторія Москаленко і миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Але головною темою зустрічі було майбутнє підростаючих спортсменів-шаблістів області. Адже цієї зими школа олімпійського резерву з фехтування опинилася під загрозою руйнування. І хоча експерти стверджують, що самі школі нічого не загрожує, обвалилася будівля, розташована поруч. Влада області і міста схиляється до того, що Миколаєву необхідне нове приміщення для тренувань наших шаблістів. Аварійне стан тренувальної бази, яке потребує, звісно, улучшень. Але, з своєї сторони, постараємося в Олімпійський рік зробити все можливе, щоб наші спортсмени могли тренуватися в хороших умовах. Я думаю, що в цьому році не будемо загадувати, але кошти державного фонду – це те, що на контролі обласного корпусу депутатського, вони будуть направлені вже в квітні місяці, тому, дай Боже, ми цю школу зможемо відкрити до кінця року. Мер Миколаєва Олександр Сінкевич запевнив, що з міського бюджету на добудову нової школи фехтування також буде виділено частину коштів, а саме 2 мільйони гривень. Хотел бы нас слышать, это уже хорошо, вот уже встреча была, и желательно, чтобы, конечно, все вот, губернаторы, мэр пришли в школу именно, то есть посмотрели, что, может, даже познакомились с детьми, и вот, рассказали тренерам, что вот ждет нас, там, может быть, что зал надо строиться, будет лучше.
На завершення зустрічі Ольга Харлан розповіла про низку спортивних заходів, які пройдуть під егідою чемпіонки у цьому році, і поділилася своїми спортивними планами, зазначивши, що головна мета – все ж перемога на Олімпійських іграх. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. До зони проведення антитерористичної операції відправились бійці батальйону поліції спеціального призначення «Миколаїв». На Донеччині вони допомагають місцевим правоохоронцям боротися з проявами тероризму, а також охоронятимуть громадський порядок. Миколаївські спецпризначенці виконують бойове завдання на сході країни від початку проведення антитерористичної операції. Ребята справляються. В більшості своєму службу несуть достойно. І сподіваюся, що в цей раз у нас все пройде так же, без ексцесів. Вот на самом высоком уровне. Підготуватись до особливого відрядження молодим колегам допомагали старші побратими. Два місяці тренувань, теоретичні та практичні заняття, психологічна підготовка. Попри хвилювання, настрій у всіх бойовий. Я вже був мобілізований, пройшов мобілізацію в 79-й бригаді. Після мобілізації вже сюди, так що і до цього я вже працював. Я думаю, що ми виконаємо всі завдання, що перед нами поставлені, і з успіхом вернемося всі додому. На Донеччині миколаївські спецпризначенці служитимуть понад місяць. Серед основних завдань – охорона громадського порядку, допомога місцевим правоохоронцям та боротьба із тероризмом. Наталя Приходько, Наталія Якобсон, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини. Нагороди для Героїв України. Жителя села Берізки Кривоозерського району посмертно нагородили орденом за мужність. Олександр Галушинський виконував бойове завдання в червні 2015 року біля Новомихайлівки у зоні проведення АТО, де трагічно загинув. Орден за мужність 3-го ступеня голова Миколаївської облдержадміністрації спільно з депутатами та головою облради передав дружині загиблого героя Оксані. Разрешите вручить пам'ять. Спасибо за те, що ви воспитуєте дітей. Знаєте, це тяжке таке час для вас, для України, тому будемо все делать для того, чтобы поддержать, как можем. Вдова миколаївського героя працює вчителькою математики в школі. Ділитися спогадами про свого чоловіка Оксані Галущинській зараз важко. Однак про своїх дітей розповідає охоче. Жінка має двох синів – 4-річного Іллю та 10-річного Леоніда. Оксана зізнається, молодший син мріє стати військовим. Тільки воєнні машини, танки, пістолет. Юним захисникам вітчизни зробили невеликі подарунки – солодощі, іграшки та ноутбук. Можновладці запевнили, що допомагатимуть сім'ї в виплаті соціальних пільг та виділенні земельної ділянки. Анна Бурейко, Сергій Ярмаков, телевізійні новини Миколаївщини. У Новому Бузі, що на Миколаївщині, місцеві жителі, підприємці та аграрії повністю перекрили рух вантажівок по трасі Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. Пропускають тільки рейсові автобуси, легкові автомобілі та швидкі. Таким чином, новобужани хочуть добитися фінансування повної реконструкції вщент розбитої дороги. Це траса Н-11 національного значення Миколаїв-Дніпропетровськ. Водії жартома називають її бойовою, адже дороги тут розбиті вщент, неначе після артобстрілу. Вже шостий день жителі Нового Бугу протестують. Встановили на дорозі інженерну споруду, заблокували кремезними бетонними плитами в'їзд у місто та не пропускають транспорт. Три роки в нас вже не робляться дороги. У нас засипаються ями, замулюються очі, а дороги в нас немає. Все міняється, а дороги в нас як не було, так і немає. Відтак всі вантажівки, що рухаються в бік Миколаєва через Новий Буг, змушені розвертатися та їхати в об'їзд. Водії такій новині не раді. Дорога перекрыта, Новый Буг. Как ехать, объезжать, это какой крюк давать? Причину объяснять, что то есть машины разбили дорогу. Дорогу не ремонтируют, ну а при чем здесь мы? До безстрокової акції протесту долучається все більше місцевих жителів. Люди вкрай обурені бездіяльністю дорожників. Кажуть, готові цілодобово чергувати. Ми її відкриємо, її просто геть виб'ють повністю. Тут не будуть не ями, а тут вже просто буде бомбежище, що тут не пройди, хоч не пройти. А що хлопці кажуть, скільки будете стояти?
Будемо скільки будемо, треба скільки будемо стояти. Протестувальники облаштували своєрідний блокпост. Є місця для ночівлі, поруч – польова кухня. З продуктами допомагають місцеві фермери. Всі помагаються. Рибки нам привезли фермера, другі фермера привезли качок, курей, олію, муку, дрова. Окрім капітального ремонту дороги на Дніпропетровськ, місцеві жителі вимагають від обласної влади встановити і вагові комплекси. Адже вже двічі ремонтували дорожні покриття. Втім, все марно. Багатотонні вантажівки розбивають дороги вщент. Людьми спілкуюся, вони хочуть ремонти і негайно. Але чомусь ми забуваємо те, що раніше нічого не будували, і зараз ми хочемо це все за день зробити. Це просто неможливо. Я, в принципі, сторонник конструктивного діалогу. Я, наоборот, питаюсь найти решение. Понимая, что люди доведены до отчаяния, я в том числе не удовлетворен состоянием дорог Николаевской области, поэтому, в принципе, и пришел на эту должность для того, чтобы постараться что-то изменить. Изменить не на словах где-нибудь, а действительно делом. Аби капітально відремонтувати ділянку дороги Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ, а це 132 кілометри, потрібно віднайти майже 2 мільярда гривень. Проте обласна влада на сьогодні розраховує лише на 250 мільйонів з державного бюджету. У найближчі дні Кабінет міністрів має затвердити кошторис та кошти будуть освоєні. Ми повинні набратися всі терпіння. Ситуацию мы понимаем, потому что она происходит не только в Николаевской области, а и в Одесской области, и в Кировоградской области, и по всей Украине. Поэтому сегодня, да, проблемы с бюджетом, государственным бюджетом, недостаточно финансирования, но мы общими усилиями, по примеру Снегиревского района, где объединяются фермеры, где сегодня готовы местные бюджеты идти на софинансирование совместно с Укравтодором и ремонтировать дороги. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Наш маленький земляк, очаківець Матвій Ліпінін потребує допомоги. Навесні минулого року внаслідок нещасного випадку Матвійко отримав важкі опіки. Ураження – 22% тіла. Шлях до одужання важкий. Дитина перенесла 3 операції. Зараз довготривалий курс реабілітації. Ми знаходились на ліченні місяць. Тобто 2 тижні у нас була реанімація в Миколаївській обласній лікарні. І 2 тижні ми знаходились в ожоговому центрі в Дубках. От. Зараз вже 10 місяців у нас длиться реабілітація. Матвійкові мали зробити чергову, четверту операцію, але загоєння рубців відбувається дуже повільно. І зараз постало питання про додатковий курс реабілітації хлопчика в одному з профільних санаторіїв. Власних коштів родини на додатковий курс та операцію не вистачає. За допомогою звернулися до всіх небайдужих, адже в короткий термін потрібно зібрати 21 тисячу гривень. Від друзів дізналися про фонд «Юнітус». За 4 дня мы уже собрали 4000 гривен. И мы видим, что действовать нужно быстро, действовать нужно уверенно. И мы сейчас очень сильно напряжемся и попросим наших друзей, чтобы насобирать эту 1000 гривен как можно быстрее, чтобы уже сейчас ребенок получил необходимую помощь и исцеление тех проблем, которые есть. И уже после родовых ванн будет принято решение по оперативным вмешательством. Необходима пластика. Необходимо сейчас размягчить рубцы, необходимо подготовить ребенка к операции максимально хорошо. Думаю, что если мы все поможем, то у Матвея будет очень хорошее будущее. Он будет бегать, прыгать, и он будет жизнерадостным ребенком. И надеюсь, что он не будет вспоминать об этой проблеме всю свою оставшуюся длинную жизнь. Допомогти Матвійкові бути здоровим може кожен з нас. За більш детальною інформацією звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Катерина Трегубова, Андрій Завродній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського в рамках міжнародного проєкту «Темпус» для студентів факультету іноземних мов читали лекції викладачі Астонського університету з Великої Британії. Майбутні вчителі англійської мови мали унікальний шанс побувати на парах у безпосередніх носіїв мови. Oh my God, what a stupid guy! How that he knows hold such a silly boy! Oh!
В перший день знайомства з іноземними викладачами відбувся своєрідний культурний обмін між представниками України та Британії. Студенти в національному одязі підготували сценку і життя сучасних українців. Британці розповіли про Астонський університет і про життя його студентів. Дуже великий опит для нас, і дуже цікаво, увлекательно узнали дуже багато цікавих ідей, як провести урок краще, новшеств, які... Я надеюсь, помогут нам в дальнейшем. Прекрасная возможность пообщаться с носителями языка. Хочется отметить легкость атмосферы, которая была присуща. Мы еще раз убедились в наших знаниях, за что мы, безусловно, благодарны нашим преподавателям, которые нас подготовили ко всему этому. Головна мета проекта «Темпус» є постійний обмін практичним досвідом. Проект почався з сентября місяця. Ми їздили в ноябрі місяці в Київ, Київський лінгвістичний університет, і там проводила пару на Муна, Муна Моріс Адамс, виходить, і якби ми займалися вже вместе з нею. Також був преподаватель із Германії. Проект передбачає аналіз та вивчення європейського досвіду з використання новітніх інформаційних технологій в процесі викладання іноземних мов, а також розвиток професійної компетенції викладачів іноземних мов у вищих навчальних закладах. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. У музеї «Старофлотські казарми» відкрилась виставка картин Ірини Латарії. Експозицію бачила і наша знімальна група. Експозиція третього виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини» була присвячена роботам художниці з Баштанки. На виставці художниця представила 25 картин, виконаних в техніці батика. Рішили зробити перший день весни, так як виставка дуже жінська і легка, тому що представлені не просто картини, а картини на шелку, переливчаті, легкі. Шелк завжди – це легкість. І зображені в основному цвіти. Я думаю, що це буде прекрасний творчий подарунок для всіх. Жінчин ко дню 8 марта. У 2014 році Ірина Латарія вступила до обласного народного творчого об'єднання «Прибужжя». Кращі роботи майстрині увійшли до експозиції обласних оглядів та виставок. Виставка «Батик», то, що ви бачите, вона посвячена всім жінкам. Легкості, праздності, хорошому настроєнню. Вот. Як прийшла в голову, ну, почала займатися, у мене вийшло. Показала Валентину Володимировну, говорю, двигайся в тому ж самому направлінні. Вот дала мені сроки, год, вона у нас локомотив. В течение года картини працювалися під настроєння, я ж говорю, ну, всі світлі, всі хороші, добрі, воздушні. Це перша виставка в майстрині, але вже зараз є плани на найближче майбутнє. Продолжать заниматься батиком, да, мне нравится очень мое творчество, может быть, буду что-то менять, и как-то усовершенствую что-то, расписываю шарфики, вот работаю в стиле пейнт-арт, это шкатулки мои, расписываю бутылки, витражное стекло, ну, маслом буду писать однозначно, потому что я это тоже люблю, я люблю пейзажи, городские пейзажи в перспективе, мне это очень нравится, буду заниматься. Наталья Рогозина, Руслан Иванов, телевизионные новини Миколаївщини. Протягом двох днів у Миколаєві тривав відкритий чемпіонат області з панкратіону. Поборотися за звання кращих з'їхалися близько 200 спортсменів, представників нашого регіону та сусідніх областей. Федерація змішаних єдиноборств «Панкратіон» в Миколаєві почала функціонувати 2012 року. З того часу щорічно проводяться турніри. Цього разу відкритий чемпіонат області був присвячений 27-й річниці виведення радянських військ з Республіки Афганістан. У спортивному залі загальноосвітньої школи номер 18 змагалися юні та дорослі спортсмени з Одеси, Енергодару, Каховки, Вознесенська та Миколаєва. Загалом 200 учасників. Ну, во-первых, спортсменам це дає опыт, во-первых. Во-вторых, общение с другими командами, чтобы они, ну, как, набирали опыта в таких поединках. Это, во-первых, спортивная дружба. Второе, что это связь между всевозможными клубами. Мы дружим со всеми. То есть смешанное единоборство, это, ну, очень многие клубы занимаются этим. И мы чтим память. За багато років турніри зі змішаних єдиноборств досягли високого рівня. Йдеться не лише про спортивні нагороди і місця, але й про виховання підростаючого покоління. Постійними співорганізаторами змагань виступають члени Миколаївської обласної спілки воїнів-інтернаціоналістів та запасу. Тобто це достатньо длительна і плодотворна робота по вихованню не тільки спортсменів, але й нормальних ребят, які получают, общаясь с участниками боевых действий в Афганистане, получают какой-то, может быть, жизненный урок, какие-то нравственные приоритеты. Вот. То есть это действительно хорошая, нормальная, плодотворная работа. Павло Москальов, Руслан Иванов, телевизионные новини Миколаївщини.
Свято для чотирилапих. В усьому світі 1 березня відзначають Міжнародний день котів. Популярність свята пояснюється тим, що кішки спокон віку були і залишаються найпопулярнішими домашніми тваринами. Пухнастиків, які народжуються сьогодні, називають березневими. Святкування Всесвітнього дня кішок влаштовують для 36 видів цих тварин, які перебувають поруч з людиною в усіх куточках землі. Кожна кішка має свій особливий характер. Ці тварини вимагають поваги до себе, оскільки відчувають себе рівними з людиною. Всесвітній день кішок – це ще один привід потішити свого домашнього улюбленця. Якщо забезпечити їм комфортне життя, повне турботи і ніжності, тоді кішки обов'язково подарують своїм господарям своє приємне муркотіння. Це були всі новини на цю годину. Я з вами прощаюся до завтра. Бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та на все добре.